Захист обвинувачено Боровика сьогодні здійснює присутній в судовому засіданні адвокат Мішана. І так, суд з'ясовує думку з'явившихся сторін та учасників щодо можливості проведення засідання відсутності названого обвинуваченого Скіф та захисника Мотельчук. Перед тим, як з'ясувати думку стосовно обвинуваченого, суд, по-перше, звертається до обвинуваченого Боровика. Без Мотельчука не заперечує? Не заперечує. Захисник, інший захисник обвинуваченого Боровика. Не заперечує, ваша честь. Так. Думка прокурора з приводу можливості проведення засідання відсутності обвинуваченого. Вважаю за неможливо, ваша честь, проводити підготовче судове засідання за відсутністю вісків. Крім того, прошу суд звернути увагу, що дана довідка не містить обов'язкових реквізитів, а саме незрозуміло, кому вона надавалася, для долучення до чого і так далі. І також хочу звернути суд увагу, що наразі неприбуття ісків відповідно до вимог статті 138 кримінального, точніше КПК, не є поважною причиною, оскільки він був повідомлений належним чином. Крім того, хочу тут звернути увагу, що під час надходження його до воєнкомату він повинен був повідомити про те, що він, точніше, що щодо нього наразі слухається кримінальне провадження, в якому він є обвинуваченим. І щодо долучення довідки до матеріалів, не заперечуєте? Ні, не заперечую. Я считаю, что невозможно. Я хотела бы обратить внимание, что неявка иски в судебном заседании, которое сегодня было назначено, согласована дата, является уложительной. Я мной как защитником была предоставлена довідка, в которой указано, что справка предоставляется по месту требования, соответственно, предоставлена Карабинный районный суд. Поэтому доводы прокурора в этой части не аргументированы. И ну, я думаю, было бы целесообразно в этой ситуации, дабы не было вопросов ни у кого из участников судебного процесса, данный документ перепроверить, а именно, чтобы прокурор дал запрос корабельного военкомата для действительно для проверки тех сведений, которые мы как защитникам были предоставлены в судебном заседании. А сегодня, естественно, необходимо объявить перерыв. Згоден з адвокатом. Так, вважаємо, що неможливо проведення судового засідання, і також є ці сообразність, і ми вже відповіли дані факти щодо відбуття до Збройних сил України. Обвинувачений Буглак. Так, я також згоден з адвокатом захисника. Захисник Мишан. На вашу честь, вважаю неможливе проведення даного засідання. Обвинувачений Боровик. Згоден з адвокатом. Захисник Мальченко. Вважаю, що неможливо проведення цього судового засідання, то вважаю, що необхідно перепровірити довідку. Обвинувачений Сергій.
згоден. Представник Вадим Хмельничук. Підтримую прокурора. Позицію, праву позицію прокурора. Згодні з адвокатом. Згодні з захисником. Щодо долучення до відповідних матеріалів, ніхто не заперечує? Ні. В зв'язку з неявкою судове засідання уповноваженого ісків суд відкладає. Засідання на іншу дату з метою з'ясування дійсного перебування названого обвинуваченого. Суд вважає за необхідне направити відповідний запит до Корабельного районного військкомату. І вирішу перерву призначаючи нове дату наступного засідання. Добре.